Привіт, мої любі дітки! Добрий день, шановні батьки! Друзі, послухайте, будь ласка, віршик. Україна – це мій дім. Тут матуся, тут і тато. Сонце світить над селом, і сміються всі малята. Прапор жовтий, прапор синій, небо, поле золоте. Україна добра, мила, в серці кожного живе. Дітки, то як наша країна називається? Україна, і ми з вами маленькі українці. А який гарний прапор у нас жовто-блакитний. Давайте його сьогодні намалюємо.